Привіт, друзі! Ну що ж, ми знову на рибалці з сином. Саша вон там ззаді за камерою знімає. Слава Богу, знову приїхали. Дав можливість нам виїхати знову на рибалку. І вирішили ми сьогодні зловити карпа. Ми на такому мальовничому озері, називається Rock Lake. І спробуємо його піймати. Сказали нам, що тут можна і зловити ще й траута. Ми перший раз на цьому озері, тому думали приїхати на розвідку, що тут відбувається. Ох ти, профукав, га? Ти бачиш чи ні? Та ти що? Ну це була, друзі, перша покльовка на форель, на траута. Забиваю повністю крючок. Не видно було його повністю, отак. Забиваю, заліплюю. І запулюю. Ко? Оту. Ух ти! Ух ти! Ай-яй-яй, профукав. Якщо чесно, друзі, перший раз в таку погоду, при такій спеці, рибачу на траута. Ось, друзі, поки знайшов, то хочу похвалитися з вами. Ось жилка, ось така я зазвичай її купляю, тому що мені якось показав один мій знайомий. І краще я поки що не знаходив, особливо зимою, коли мороз, коли вона така сама хрупка. Краще жилки не буває. І саме ось ця флороклір. Вона сама краща, тому що є ще там якась вона жовта і така інша, та ту краще не беріть. Ось ця жилка найкраща. Ну, все залежить від того, який вам треба тест. Ось, наприклад, я беру 6 або 8 ЛБ тест на траута. На карпа я брав більше, там, здається, 12 ЛБ тест. Ну, якось так от. Глибина там, я не знаю, там метрів 20, мабуть, може більше. І от вона б'є, йде під туди, під той поріг і все. Ну нічого. От таке буває, коли хтось хазяйнує у ваших снастях, і ви не знаєте, що там відбувається. Тому що ще десь не один раз хазяйнували. Ну таке. Ось в мене ще щось є. Зараз я закину цю поводка. Опа. Есть, сынок, есть. Приїхали, друзі, за карпом. Зловили от таку от форельку. Ну що, знімаємо? Ну, слава Богу, зловили. Тільки що витягнув, не зацепа, нічого не було. І виявилося, що немає одного крючка. Просто, мабуть, погано зав'язаний був, але це, ну, якби на нитки було зроблене. На такому поводку. Ну таке. Опа, це мені подобається. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ух ти. Як це так могло бути, га? Ти ж бачив, га? Ні. Вколов, гей. Фокс.
Ну, по крайній мірі, щось клюнуло. І там, і там. Бачиш, надіялися зловити карпа. О, бачиш? Втягається. Нічого себе. Ну, таке саме, як і та. Біля 10-ї години. О, покльовочка знову. Почав клювати, опа, траут. Дарчик. Є. Є рибка. Є невеличкий, але є. О. Бачиш? Не хоче йти. І риба спить і все равно. Так буває. Бачите, ми, чесно вам скажу, не розраховували піймати ми сьогодні траутів. Давай, давай, давай. Давай. Тут цей поріг. Опа, повійшов. Все є. Тому в мене ще дві рибини в запасі. Ну, отакий от. Невеличка. Невеличкий траут. Але як для літа і тим більше для такої спеки, це суперова риба. Знову ударчики. І ось ці ударчики вже. Бачите, я би думав би, що це просто по жилці хтось б'є, але таке вдарить і якби і продовжує, ніби трошечки туди-сюди його і лозяти. І ти не розумієш, хто його там мучить. Ніби і глибина немаленька, щоб там якась мілюзга була. Ми вже потихеньку збиратися, тому що завтра на роботу. І от наш улов. Збиралися ми зловити карпа, сазана. А зловили ось таких три маленьких форельки. Ну, це невелика риба, тому я кажу, що це маленька форелька. Як для літа, це досить непогано. Слава Богу, я дуже задоволений, що літом така риба клює. Так що, якось так. Ну, я надіюсь, що ще не кінець літа, саме початок серпня, саме карп починає клювати, тому ми надіюся, що ми ще покажемо карпову рибалку. З Сашою виїдемо, можливо, ще з кимось, з друзями нашими виїдемо і покажемо вам. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Дякуємо за вашу увагу. Всім до побачення. Пока-пока.